Через відсутність доступу до державних реєстрів робота Центру надання адміністративних послуг в Ужгороді обмежена, тому деякі послуги наразі недоступні. Ми обмежені на даний час щодо переліку надання адмінпослуг, оскільки державні реєстри не працюють, вони закриті. Не працює зараз дуже важливий для нас реєстр Міністерства юстиції, в якому реєструвалися бізнес, підприємці, юридичні особи. Ми не можемо зараз цього здійснити, також не можемо припинити їхню діяльність. Не працює реєстр тергромад, і ми не можемо реєструвати місце проживання чи зняття з реєстрації місця проживання громадян. Також не працює реєстр речового права, не може відбутися реєстрація якихось майнових прав чи любих правочинів щодо нерухомого майна, а також не працює реєстр будівельної діяльності. Проте низка послуг в Ужгородському ЦНАПі залишаються доступними, але виключно для містян, зокрема ті, що не потребують роботи з державними реєстрами. Послуги щодо встановлення статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, встановлення опіки над малолітньою дитиною, видача архівних довідок, архівних рішень, видача довідки про про реєстрацію місця проживання особи, але тільки по місту Ужгород, оскільки ми маємо свою муніципальну базу даних і нею зараз можемо керуватися. Послуги, паспорт вивіски комерційних приміщень, паспорт літнього майданчика і паспорт прив'язки тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності. Також надаються послуги підприємцям як юридичним особам, так і фізичним. Послуги управління Держпраці у Закарпатській області – це послуги щодо видачі дозволу на проведення небезпечних робіт, а також декларацій. Послуги Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської обласної адміністрації, також послуги управління екології Закарпатської також обласної адміністрації, але маю зауважити, що послуги департаменту екології визначити терміни кінцевих їх надання неможливо у зв'язку з воєнним станом. Але ми приймаємо документи до розгляду. Наразі онлайн-запис у чергу відмінили. Працюють із заявниками безпосередньо у ЦНАПі. Нагадаємо, графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17:30. Субота і неділя – вихідні.